Привіт! Ми сьогодні сім'я з садничими, будемо знімати дуже круте відео. Саша, ну ти себе пристойно. Сьогодні я буду показувати, як із цього типу молодого чоловіка зробити вже дідуся. Знаєте, я просто вирішила перевірити, чи я згодна з ним бути до старості, чи ні. Ти хочеш сказати? Він не хоче нічого казати. І так, перше, що я зробила, я нанесла чуть тонального крему на нього. Наступне, що я буду брати, це тіні. Кісточка якась тоненька, що була у вас. Якось так. І в коричневі тіні. Саша, я буду вставати, бо мені незручно працювати. Тіні у мене ось такі. Ну, коротше, темно-коричневий колір брати. І починаєте приходити у всі складочки. Зараз я його підсунула чуть-чуть вище, щоб вам було видно. Так, підніме емоцію догори. Ось тепер ці всі складочки мені треба промалювати. Тепер розслабляй. Промальовуєте. Тут типу має грати весела музика. Якщо ми її вставимо, то буде прикольно. А, добре, що мене зморшив багато в чоловіка. Зразу все помітно. Для чого я протонувала? Щоб у зморшки війшов тон і я їх більше бачила. Якщо ваші чоловіки не погодяться тонуватися, то не тонуйте, а просіть їх більше щуритись. Мій хвост не заважає там? Подивись. Тепер щурся носиком. Ні, сюди. О, отак. Все по-природньому йдемо. Щурся. Щоб ви бачили те, що дійсно є. Щурся. А тепер ось тут. О. Ти прекрасен, спору нет. Так, наступне, що ви приходите, це очки. Ось ці наші зморшки, бачите? Це Сашин перший макіяж в житті. Дай Боже, не останній. Да, Саш? Саш, не мовчи. Тепер ви маєте підкреслити ось тут. Ну, зазвичай вже мають у старості бути синячки. Ти ж не на доботі, Лі. На доботі? Саш, ну так. Я буду дуже обережна. Та щекотно. Буду чуть сильніше, щоб не було щекотно. Так не щекотно? Все, буду дуже ніжно. Чоловіки люблять ніжність. Тільки чуть-чуть приберу.
закрывай очі. Візьміть більшу кісточку і тепер зверху треба все профарбувати. Чеку. Все сильніше. Закривай. Так не щекотно? Може і щекотно, але вже терпить. Витушовуйте обов'язково. Закривай. Ось тут до носика, тушовку. Хто? Дуже гарний колір нашого обличчя. Він має бути трішки в пігментах, адже з віком у нас шкіра покривається п'ятнишками. І тепер берете трішки більшу кісточку, ніж була перша, і починаєте витушовувати. Ось тут, бачите, ця сторона. Всі ці лінії, які я ставила до цього, адже вони занадто чіткі. Вони вже, пігмент ввівся вже в наші природні складочки, адже ми працювали по них. Я перейду, щоб тобі не заважати друкувати. Тепер посміхнись сильно-сильно.
Знову маленька кісточка, до речі, моя не сказала. Все, можна поспіхати. Гарненько витушовуйте все. Тепер цією самою маленькою кісточкою робити п'ятнишко. Ніби нас дуже любить сонечко, і це віснушки. І тепер гарненько їх розтушовують. Подивись мені ближче, щоб я побачила. Чуть-чуть добавимо сильніший синячок. Вмивається. Зараз вмиєшся. Саша переживає, щоб він завчасно не ходив вже старічком. Він просто не знає, що буде попереду. Це ж не все? Ну, це далеко ще не все. Який в тебе тоненький носик. Саша поїде кальян курити сьогодні в такому вигляді. На мене. Ну і останнє, так, щоб не перегибати, можна сказати, щоб було більш натуралістично. Звичайно, в такому віці ми не можемо бути з такою темною гарною бородою. Вона має бути сива. І що я буду робити далі? Да? Це буде дуже смішно, бо я тобі буду фарбувати бороду, брові і волосся. Ні, такий. Ти що, прикалуєшся? Мені вже треба виходити. Вийдеш пізніше. Ні. Да. Ти що, жена, ну ти не гони, я ж це не змию. У мене для цього... Саша, ти змиєш дуже швидко, я тобі поможу.
У мене для того, щоб прифарбувати, є аквагрім. На це може у вас бути і гуашка, звичайно, яка продається там в дитячих. Не надо. Надо, Федя, надо. А, ти що це за слова в мене на каналі? Взагалі мені дуже повезло з моделлю, бо в мене дуже багато бороди і мало обличчя, щоб там малювати. Ви смотрите, який ви красавчик будете в старості. Голову не треба красити. Я не крашу тобі голову, тут просто в тебе волосики дуже тонуть. Я думаю, закінчиться відео, і мені Саша все скаже, що він про мене думає, але поки він дуже тихенько сидить. Ти знімаєш сторі? Шкода. Помітно, що це сім'я блогерів. Ой, що це буде, що це буде. Жена. Ну, Саш, ну не бувають такі темні волоси в старості. І ти колись теж сивий. Ну, нащо це зробила? Ну, Саша, ну так треба. Я тільки перед, заді не буду. Та ні, не виставляй фотку, ми зараз круту зробимо. Фотку не виставляй, тільки сторі. Зараз добав якусь парочку таку в тюботі.
Ой, тільки добре без матів. Бо в мене тут канал дуже важливий. Закривачі. Ну, наша прям очень. Не будуть в тебе ж рісниці білі. Чорні. Закрий. Алло. Алло. Да. Ні, сам зараз матами буде. У мене тут канал Ютуб. Тільки без матів. Я вас дуже прошу, бо у мене тут відео. Що таке? Істерика у Насті. Що? Сірий, хочеш я тобі включу відео і ти офігієш? Тільки без матів. І останнє чуть-чуть по губкам пройтись, бо вони не будуть такі розовенькі. Може, ти в шокі? І чуть-чуть по складочкам десь додати, але вже не скрізь. Алло. Він тебе не чує. Алло. Алло. Да. А відео що не включається? Не кричи. Я тебе бачу, що тебе щось там ліплять. А як ти мене бачиш? Бачиш? Алло. Сер. Прикольно. Тепер я такий, як ти. Так, виключай, я буду завершувати і будемо робити фотку. Якось такий у нас був відеоурок. Підписуйтесь на наш канал, нашої сім'ї стадників. Ставте обов'язково ваші лайки, ваші підписочки. Ми вас дуже сильно любимо. З вами була Анастасія Стадник, Олександр Стадник. Ну і зовсім скоро з'явиться ще Міланка Стадник. Муа!